сланцевого газу, скільки буде забруднено води через цей видобуток, яким чином ця вода забруднена буде утилізуватися, зберігатися, транспортуватися. І скажіть, будь ласка, коли буде опублікована оцінка впливу на навколишнє середовище, яка нам відома, що вона вже існує? Дякую. Ну, дійсно, слушне запитання. Це на часі. Ви знаєте, що я є прихильником залучення потужних компаній щодо видобутку вуглеводнів і приймаю в цьому особисто і участь, і приймаю рішення, які виносяться на уряд. Перше, всі ті чутки щодо забруднювання води, це все не більше ніж чутки. Тобто ніяких забруднювань не буде. Це я вам говорю як фахівець. Але для того, щоб у вас не було, ну, ваша думка була така, як і моя думка, то ми запропонували, на колегії було прийняли рішення щодо участі громадських організацій через громадську раду в процесах формування програми робіт, яка буде відбуватися на той чи іншій площі, для того, щоб перш за все через громадську раду, а потім через громадські організації провести роботу, я розраховую на це, з місцевим населенням, щоб для того, щоб це не є проблемою. Це перше. По-друге, ми живемо в третьому тисячолітті. Дійсно, на початку видобутку, нетрадиційного видобутку природного газу були певні моменти, які би, ну, на думку фахівців, могли створити забруднення, особливо води, тому що при видобутку сланцевого газу приміняється гідророзрив. А гідророзрив – це кількість певна води, яка, на думку тих людей, які не є фахівцями, змішується з якимись хімічними речовинами і розчинами. То я хочу сказати, що зараз технології вже такі, що ніяких хімічних речовин не застосовуються в змішуванні з водою, які приміняються при гідророзриві. Але для того, щоб розвіяти остаточно всі ці моменти, зв'язані з тим, що перш за все несвідомістю громадян і громадських організацій, ми їх залучили, запропонували, прийняли рішення на колегії щодо участі представників громадських ради в обговоренні даних питань. Ви знаєте, два проекти будуть обговорюватися і заключені договори про розподіл продукції. Це Львівська, Івано-Франківська, Веселецька площа, а також Юзівська площа, це Харківська і Донецька області. Тому це якраз і ми зібралися для того, тому що я відчув, що громадська рада не в повному обсязі відпрацьовує ті питання, які, на мою думку, важливі для суспільства. І ми з вами і зібралися для того, щоб налаштувати на взаємообмін інформації один одного і для того, щоб започаткувати той рух, який був і дійсно відбувався вже в новому сенсі. І для того, щоб всі могли прийняти участь в обговорюванні і скликанні громадських рад. Я впевнений в тому, що є в мене таке відверте бажання для того, щоб громадська рада запрацювала потужніше і була тою опорою, яка і повинна бути як для міністерства. А я зі свого боку, ще раз повторюсь, буду опорою для громадськості в тих питаннях, які виникають на гальні громадської ради. Я дуже перепрошую, в мене вже обід час, я і так затягнувся з вами. Ви пишіть на мене листи, будь ласка, я всім відповім. І я ще раз говорю, що я залишаю тут своїх заступників, директорів департаменту, які з вами продовжують обговорення. Ви задаєте їм всі нагальні питання. Вони все протоколюють. Куди це протокол? Цей протокол буде вам кожному написаний, я прошу, щоб це не відбувся. Зберемо всі підписи. Відпрацюємо нашу з вами взаємодію, співпрацю. Ви знаєте, що у нас ще в листопаді буде велика конференція, де ми всіх запросимо. Будуть фахівці із Європи, з фахівці від комісарів ЄС, можливо, і комісар ЄС питань охорони навколишнього середовища.
навколишнього середовища країни, тому що у нас налагодили такі стосунки вже особисті, дружні, я би так сказав. Ви знаєте, що наша держава рухається в міждержавні відносини з демократичною застоєю. Тому я рахую, що ми нашу співпрацю налагодимо, і всі ці питання, які у вас багато є, я всіх розумію. І ще раз перепрошую, що не всіх встиг вислухати особисто. Але відповідно і на наступних наших зібраннях ми відпрацюємо